Сейчас червей докопаем, позавтракаем и на рыбалку пойдем. О, все, тепер тебе видно прям ось посюди аж. Давай. Всім привіт! На рибалку виїхали порибачить. Поки піймали тільки одну рибину, називається ніхрена. Ну, є така риба, ніхрена. Їй теж треба навчитися ловити. Так сидіть, ждать. І вдруг раз і ніхрена. Ага, отож. Сидимо, вдихаємо, попили кофійок. Зараз подивимося, де поплавок знаходиться у нас. Юля махає. Такий ставочок. Оце наша нажива. Кукурузка. Шарики з хліба. І чай. Правда, вони розквасило їх. Такий ставок у нас. Павлиський ставок. Навіть не ставок, а річка. Називається Сухий Омельничок. Ця річка. Там у нас дамба, де там машини їдуть. А там коло дамби, з правої сторони, там така вербичка. Там раніше було моє місце. На рибалки я там рибачив. Такий у нас ставочок. Зараз будемо шукати поплавок. Де він у нас тут знаходиться? Де він тут знаходиться, той поплавок? Чорт його знає. Ну, якщо ви побачите, то якраз, якщо ви побачите, то він якраз стоїть. Ну, а тільки ж така риба ловиться, називається, ця риба називається ніхрена. Обідно, звісно. Так що таке діло. Будемо рибачити, трошки ще посидимо та будемо збиратися. Та-да. Ніхрена ж не ловиться. Що вирубати? Заканчуємо. Та нехай я щас. П'ємо кофійок в центрі. Ирочка, Иришка, Туди-сюди. вспомни про мальчишку, что стоит сбоку. Шмигають всі до пі-пі-пі. То там машина, то тут сигналка. Такий наш стоїть.
ще ходить чоловічок. Ззаді остолоп, ще не ззаді такий стоїть. А столок? Що ти його так близько зняла? Харюпав, тому що Хая смішна. А на другій стороні зустрічає. І ще один столоп. Чуєш, ось його столоп, а з другої сторони ще один столоп. Ніяк не можуть перейти дорогу, так? І написано «Увага! Увага! Пішохідний переход». Ну, все, виключай. Будемо їхати. Да.